На ярмарку представлені роботи майстрів із Херсонщини і з інших областей України, говорить одна з організаторів ярмарку Олена. Також тут є солодощі, які приготували знайомі волонтерів, що допомагають зібрати кошти на лікування Аделіни. Це п'ятий благодійний ярмарок, який проводять у Херсоні в рамках збору коштів для уколу, який має врятувати дівчинку. Його вартість – 68 мільйонів гривень. Ми ищемо міста, де більше людей, щоб... Ми шукаємо місце, де більше людей, щоб якомога більше зібрати грошей. Потім ми їх перераховуємо на рахунок мами Аделіни. Дехто купує, є ті, хто у скриню просто кладуть гроші. Минулого разу зібрали 13 тисяч гривень. Галина Білоконь раніше допомагала збирати кошти для Аделіни у соцмережах, сама перераховувала гроші. Зараз вирішила взяти участь у благодійному ярмарку. Було оголошення, що потрібні волонтери, тому приєдналася. У мене самої маленька дитина, рік і 3 місяці дівчинці. І для мене, як для матері, боляче дивитися, коли інші діти страждають так несправедливо. Олександра Аверко разом з донькою обирає картину з бісеру. На ярмарок приїхала спеціально, щоб допомогти зібрати кошти для лікування Аделіни Мотенко. Хочемо допомогти дівчині маленькій. Хочемо допомогти маленькій дівчинці скоріше одужати і зібрати на довгоочікуваний укол. Ірина Козлова говорить, історію Аделіни знає, вважає, що допомогти має кожен. Ми знаємо її історію, і якщо це не будемо робити ми всі разом, то ніхто цього не зробить. Аделіна разом із батьками 9 місяців у Польщі. Зараз дівчинка отримає терапію і проходить реабілітацію, розповіла скайпом мати Аделіни Наталія Мотенко. Це єдиний поки що в світі препарат, який саме працює на генному рівні. Тобто він як пазл замінює повреждений ген, так, який або повреждений, або відсутній у дитини. І якщо зробити якнайшвидше цей укол, то дитина може мати дуже багато шансів на нормальне, повноцінне, здорове життя. Наталія Мотенко говорить, що станом на 13 серпня зібрано майже 38% від потрібної суми. Зараз Аделіні 1 рік і 1 місяць. Дороговартісний укол врятує життя, якщо зробити його до 2 років, розповідає жінка. Вона лежить, вона не тримає голівку, вона не перегортається з бочку на бочок, вона не повзе, вона не стоїть, тобто вона весь час вона лежить. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.